Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі тема. Сьогодні для вас в студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. А говоримо ми сьогодні про наше життя і про наші проблеми. Через скажений темп сучасного життя люди не завжди мають можливість впоратись з щоденними проблемами. Чи говорить це про те, що варто звернутись до фахівця? І до кого саме, про це ми говоримо сьогодні. І я хочу познайомити вас з нашими гостями. Отож, знайомтесь, в нашій студії сьогодні пані Наталя Салко, голова Хмельницького об'єднання психологів та психотерапевтів, лідер групи Балінта та Ascent Play терапевт. Доброго дня. Вітаю. Та пані Світлана Шульц-Клімішина, психолог, психотерапевт, психоаналітик та також лідер груп Балінта. Доброго дня, я рада вас сьогодні тут вітати. І перше питання, яке мене все ж таки і наших глядачів цікавить, це в яких випадках і до кого потрібно звертатись? Яка різниця між психологом, психоаналітиком, психотерапевтом? Прошу. В першу чергу я хотіла би зазначити, що сучасний світ дуже мінливий, дуже швидко розвивається, і на сьогоднішній день, напевно, що все ж таки без такої психологічної обізнаності дуже складно справлятись з тим темпом, так? Тому, в принципі, вважаю, що сучасна людина постійно певною мірою потребує таких специфічних знань про себе, про оточуючих, про певні стратегії поведінки, про ті орієнтири, норми та якихось патологічних станів, тому, звісно, психологія зараз стає все більш і більш актуальною і популярною. До кого треба звертатись і коли? Ну, напевно, що в першу чергу варто пам'ятати про те, що є такі фахівці, як психологи, які працюють в соціальних службах, які працюють також в системі освіти. Сподіваємось, з'являться також в системі охорони здоров'я, так, але принаймні в системі освіти вони є задіяні. Це великий штат фахівців, які є поряд завжди, да, до яких можна завжди звертатись з будь-яких питань. Тобто ми можемо говорити, що психолог – це перша ланка. Тобто не треба поспішати, спочатку треба звернутися до психолога. Так? Так. Ваша думка? Я би хотіла розказати немного о том, чим відрізняються ці професії. Да? Психолог – это человек, получивший гуманитарное образование, да, который работает с проблемами адаптации, с проблемами коррекции, какой-то может заниматься в школах, в садиках, консультациями психологическими. Дальше идет психотерапевт. Да. Психотерапевт – это тот человек, который имеет медицинское или гуманитарное образование высшее и направление в психотерапии, которое он выбрал, да, и которое занимает очень много времени на самом деле, от 5 до 10, а то и до 20 лет обучения. И есть еще такая ланка, скажем так, психиатры, да, то есть это врачи, которые имеют медицинское образование, но они также могут быть психотерапевтами, да, и принимать в частной практике, но при этом они могут прописывать медикаменты, да, и заниматься более глубинными проблемами психики, да, и лечить таких пациентов. Вот такое различие, буквально пару слов об этом, да, то есть мы занимаемся тем, что мы все-таки психотерапевты, да, тоже получили, Наталья получила и медицинское, и психологическое образование, у меня гуманитарное образование, и мы до сих пор обучаемся психотерапии и занимаемся такими проблемами, как отношения, проблемы детско-родительские, какие-то, может быть, неврозы, да, то есть какие-то проблемы адаптации. Але все ж таки, от якщо ми беремо життя звичайної людини, нас цікавить в першу чергу, що щоб вдома було все спокійно, стосунки з чоловіком, як виховуються, ростуть наші діти, як на них впливає школа, там це, як стосунки з батьками, там оця різниця поколінь, так? От з якими проблемами до кого йти? От як, щоб людина собі розуміла, до якого спеціаліста їй хоча б спробувати піти, і особливо які критерії людина має в собі випрацювати для ось вибору тої людини, якій вона довірить от частину свого життя? Це хороше питання, насправді.
вони не є настільки простими, легкими в вирішенні, але все ж таки, на мою думку, да, дійсно сучасна людина має мати певний рівень обізнаності взагалі стосовно психічного здоров'я як такого, опікуватись ним дійсно своїм власним, і якщо є поряд ті, хто певною мірою залежить від нас, да, тобто це наші рідні, близькі, діти, да, тобто однозначно ми маємо задіювати такі знання, однозначно треба читати, цікавитись новинками, відкриттями науковими, до прикладу, да, в загальному такому контексті, і певною мірою використовувати ці знання. Якщо є конкретне питання, я би радила звертатись все ж таки за консультацією до психолога, і, можливо, тієї консультації буде достатньо для того, щоб вирішити проблему. Але якщо все ж таки тих знань, які вже отримує людина самостійно або за допомогою фахівця, недостатньо, да, коли є якась специфічна поведінка, до прикладу, або, можливо, є якась така трудність, яка не може бути вирішена, ну, певними такими вольовими зусиллями, то однозначно варто звертатись до психотерапевта і знаходити більш глибинні причини якихось таких невідповідності, напевно, що, або незадоволень в житті. І, відповідно, вже психотерапевт не може визначити той рівень порушень, да, який має особистість на сьогоднішній день, ті методи корекції, можливо, дійсно потрібна також консультація психіатра. До прикладу, це все вирішує вже психотерапевт. Тобто, вже випрацьовує якусь терапію, як це вже, напевно, якийсь довший? Так, це вже тривалий процес, так, так, який вибудовується також. Це є взаємодія однозначно з людиною, яка звертається, і в прямому контакті вже з'ясовується необхідність і тривалість тої роботи. Але на сьогоднішній день, звісно, ця послуга, вона займає, ну, досить таке вже вагоме місце, так, це досить нова професія, досить нова можливість для України принаймні, да, але досить поширена є у розвинутих країнах, і на сьогоднішній день дійсно ми бачимо вже таку тенденцію до того, що... Але все ж таки стереотип те, що це якась тенденція така з Заходу, да, вона ще присутня в українців, і більша частина навіть моїх знайомих говорить, ну, навіщо мені психолог, так? Я сам зможу розібратись. От розвійте зараз цей міф. Ну, тогда у мене таке сразу... Когда у нас болят зубы, да, мы сами себе их не лечим, правда, мы обращаемся к специалисту, этот специалист – дантист, да, и мы идем к нему, мы доверяемся ему. Почему мы так не можем думать о нашей душе? Да? То есть мы такие самоуверенные, что мы думаем, что все, что связано с душевными проблемами, все, что связано с переживаниями, с эмоциями, да, и с какими-то проблемами в этой области, что мы можем как-то сами это все решить. Ну, это неправда, то есть такой же специалист есть и в этой области, да, это психолог, психотерапевт, психиатр, да, который поможет, проконсультирует, подскажет, возможно, да, и будет выбран какое-то лечение, да, нужное, скажем так. И я думаю, что, ну, человеку таким образом можно будет помочь, если он признает, что он может обращаться к специалистам. Но в этом ничего такого нет, да, что это нормально и ну, адекватно все-таки. Да? Потому что сейчас очень много мы обращаем внимание на наше тело. Да? Мы все хотим там долго оставаться молодыми, да, мы очень много салонов красоты и так далее, да, какие-то медицинские учреждения, которые помогают поддерживать эту молодость тела, скажем так, спортивные залы, да, но как-то забываем о душе, да, что забываем об этих проблемах, которые сказываются и на теле у нас, да, то есть нельзя как-то отделять душу від тіла, да? Тобто потрібно розглядати це все-таки в комплексі. От ви провели таку аналогію з лікарем. Тобто, якщо в людини там болить зуб, і вона там відчуває, ось перша стадія, вона так думає, о, треба піти до стоматолога, і вона розуміє, що якщо вона не піде, то далі буде гірше. От який перший дзвіночок має бути в людини, щоб вона зрозуміла, о, мені потрібно до психолога?
Умовно кажучи, я думаю, що якщо людина помічає, що вона потрапляє в одні й ті самі неприємні для себе ситуації, да, що з нею трапляється одне й те саме на протязі певного часу, то це, напевно, що вже суттєвий такий дзвіночок про те, що зі мною щось не так, я чогось не розумію, не помічаю, чогось не знаю. Можливо, також я хотіла би трохи повернутися все ж таки до тої теми такої упередженості по відношенню до звертання до психологів, психотерапевтів, да? І хотіла би нагадати, що, до прикладу, наше суспільство – це є пострадянське суспільство, і радянська культура взагалі відрізнялась тим, що вона знищувала особистість як таку. Тому ми є тими нащадками, які також недооцінюють роль душевних таких процесів, да? В загальному такому контексті задоволення життям. Хоча насправді то є досить вагомий такий фактор. Тому однозначно опікуватись своїм психологічним життям, психічним життям також вартує, і, можливо, іноді це є, ну, таким більш вагомим, скажімо так, моментом, да, тому що все починається зсередини. У мене ж цікаве таке питання. Ми гарно поговорили про те, чому, але оскільки все ж таки дуже багато людей думає, що це більш західна тенденція, я до цього повернусь. Так. От мені цікаво, той рівень фахівців, яких зараз готують в Україні, чи він відповідає, їхня робота, отим світовим стандартам, ну, щоб ми могли там розуміти, там порівнювати, чи можливо Україна зі своїм менталітетом, це взагалі там окрема частина, так, ну, психології і там якісь інші засоби і методи там люди, ну, використовують у своїй роботі, психологи, психотерапевти. Ну, на самом деле, да, это наука на нашей территории, да, она новая достаточно, и, но у нас уже очень много есть институтов зарубежных, да, которые обучают психотерапии, да, и они имеют достаточно высокий уровень. И, наверное, я отнесу, ну, сейчас скажу о том, что когда вы приходите, ну, к психологу, да, или психотерапевту, то, наверное, вы можете спросить его, да, какое у него образование, да, что он имеет право делать, а чего не имеет право делать, да, то есть есть ли у него психотерапевтическое образование, в какой области, да, сколько лет он уже в этом образовании, то есть это однозначно не может быть меньше 5 лет, да. То есть, чтобы иметь какие-то знания в психотерапии, это должно пройти достаточно много времени. Ну и, ну, Львов, Киев, Одесса, да, то есть это большие города, которые приглашают специалистов из-за рубежа, психотерапевтов, психоаналитиков, очень известных. И они читают у нас лекции. Некоторые приезжают даже на благотворительной основе, чтобы, ну, им интересно делиться тем опытом, которым они уже владеют, да, ну, больше времени, да, там, больше 70, там, уже 80 лет. Да, и поделиться с нами. И тот, кто интересуется, он может, да, найти вот такое вот обучение, да, ну, и расширять, как бы, вот эту помощь людям, да, именно в области психотерапии. Ви хочете щось так, додати? Давайте. Я також думаю про те, що то дуже такі нагальні питання, які ви поставили, Юна. У нас навесні проходив дуже хороший захід. Це був перший психологічний професійний форум. Професійний суто через те, що всі спікери були професійними психологами, психотерапевтами. І ми тоді піднімали якраз те питання про етичні принципи надання психотерапевтичної допомоги, психологічної допомоги. Да, дуже важливо було донести взагалі отаку тему, да, якісної допомоги. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, психологічна професія, да, в будь-якому гатунку, вона не є ліцензованою і, напевно, що найближчого часу не буде ліцензованою. Тому однозначно якість наданих послуг – це є відповідальність самого фахівця, а також
ж, я думаю, що це відповідальність є того, тієї людини, яка приходить за допомогою. Тобто, той, хто потребує допомоги, також має бути обізнаний в тому, як правильно надається така допомога, чого не може собі дозволяти спеціаліст в прямому контакті, да, угу. І що може нашкодити насправді. Тому ми відкривали ту тему так досить масштабно. Але от це дуже таке важливе питання. Ви можете зараз, ну так, коротко нашим глядачам пояснити, от все ж таки, на що вони мають звернути увагу, коли прийшли до фахівця, щоб вони розуміли, що ну, це дійсно освічена людина. Не тільки, якщо вона там має там дипломи, сертифікати, да, ну, тобто це все ну, не говорить про той рівень допомоги, який людина може надати. От на що треба звернути увагу? Однозначно, якісний фахівець, він досить деталізовано пояснює свої дії. Да? До прикладу, якщо йдеться мова про психодіагностику, про використання якихось дослідницьких методів, то психолог має запитати дозволу, а також пояснити, для чого саме проводиться це обстеження, тобто яка його мета, да? І на які результати ми можемо розраховувати, для чого вони будуть потрібні в подальшій роботі, до прикладу. Так? І однозначно, людина, яка буде обстежуватись, вона має вибір, вона може дозволити проводити обстеження або не дозволити. Так? Але це має бути відкрита інформація і з цього починається робота. Також спеціаліст має обов'язково пояснити методи, за якими він працює безпосередньо, так? Ті обмеження або ті побічні, можливо, ефекти, або, можливо, ті переваги цього методу, які є. І знову ж таки, людина, яка прийшла за допомогою, вона для себе має право оцінити, чи вона готова піддаватись таким методам впливу, так? Або попросити додаткової якоїсь інформації або взяти тайм-аут, до прикладу, для того, щоб обдумати для себе. Да? Тобто, однозначно, це є робота добровільна і максимально відкрита в рамках окремого кабінету, але є максимально конфіденційною у рамках вже відкритого простору. Да? І, до прикладу, якісний фахівець, він ніколи не покаже стороннім, да, що він працював з певною людиною, да, тобто навіть якщо є пересічення якісь у зовнішньому просторі, то фахівець має зберігати повністю таємницю звернення, навіть якщо це була одна тільки зустріч. Да, це також є дуже відповідально, дуже важливо, і це є та безпека того процесу, який може відбуватись в кабінеті фахівця. Дякую, пані. Ну, і хотіла би додати, що ми живемо в вік таких, ну, современных технологий, да, есть у нас отзывы, да, какие-то, ну, есть интернет, все-таки можно, да, ну, звернутися в інтернет, скажем так, набрати этого или другого спеціаліста, все-таки прочитати інформацію о ньому, возможно, какие-то отзывы. Ну, і, конечно же, узнавать, не бояться приходить в кабинет, да, к психотерапевту или к психологу и узнавать об его образовании, да, об его подготовке и, ну, о специализации, скажем так, да. А ще хотілося б дуже більш конкретно поговорити про сучасні все ж таки методи і засоби. От навіть ви тут зазначили, що є таке сандплей-терапевт. От в нас пані Наталя, а також лідер груп Балінта. Що це означає? Це якісь сучасні методи нові чи, можливо, якась окрема така спеціалізація? Ну, напевно, що треба все ж таки зазначити, що для нас психотерапевтичні знання – це взагалі є все нове. Да? Тобто, якщо казати ну, так, предметно, то психотерапія взагалі почала розвиватись на теренах України років з 20 як. Да? Тобто, це не так багато для науки насправді. Да? Тому все, що використовується зараз в цьому напрямку, це є, ну, для України новітнє. Але, по суті, звісно, це є потужні такі напрямки, які мають, ну, суттєву таку наукову базу, доказову базу, яка вже є перевіреною, до прикладу, дійсно європейськими, американськими науковцями, які мають досить суттєві напрацьовки і результати. І якщо говорити про сендплей-терапію, то цю освіту, до прикладу, я отримувала від німецької асоціації сендплей-терапії за тими методами, тими способами впливу, скажімо так, на психічну структуру. Це є напрямок піскової терапії.
Це коли при використанні не обов'язково дітки. Швидше, напевно, що навіть дорослі, а дорослим гратись набагато важливіше навіть ніж дітям, тому що діти ніби в природньому такому процесі гри є, і гра тоді дає змогу інтегрувати дуже багато почуттів, переживань. Да? І, на жаль, ну, в нас, напевно, що не так часто дорослі дозволяють собі грати, хоча останнім часом вважаю таким дуже важливим етапом, коли з'явився тренд на різноманітні антикафе, де дорослі можуть прийти і пограти, віддати якийсь дати час такому вільному, так, вільному такому, вільність взаємодії. Це також є дуже корисно, дуже важливо. І є також терапевтичні такі методи, не тільки сендплей-терапія, але багато інших напрямків, які використовують саме такий вільний простір, можливість щось творити, можливість розвивати стратегії, можливість відчувати, спостерігати за собою. Так, тобто це є дуже, дуже дієва така річ. Насправді, якщо говорити про напрямок груп Балінта, то це є навпаки такий аналітичний простір, який розрахований на фахівців допомагаючих професій. В першу чергу допомагає розвиватись в професії. А другий дуже важливий ефект – це є протидія професійному вигорянню. Також дуже складна тема насправді і яка потребує окремої такої, напевно, що навіть передачі цілої, да, як вигоряють люди, які мають контактні професії, які допомагають іншим людям, взаємодіють, спілкуються, також окремо дуже важливо. Для психолога це також важливо? Так, обов'язково. Для врача, для психолога? Так, в першу чергу кожного фахівця вчать, особливо психолога, вчать турбуватись про себе. Ви сьогодні торкнулися ще тему все ж таки психологічного форуму. Так. Він був навесні. Так. А планується ще психологічний форум, чи він цікавий взагалі для, ну, звичайного нашого глядача, хмельничанина? Так складається, що насправді дійсно ми мали досить позитивні відгуки після першого професійного форуму, і з'явилась така ідея, або напевно, що ми дослухались до тих побажань наших учасників, і зараз буде проходити другий форум. От буквально завтра ми вже чекаємо гостей зі всієї області. Також з міста Хмельницького. Це є захід напіввідкритого формату, досить цікава така форма, тому що інформація, яка буде подана на форумі, вона буде не тільки прогресивною, не тільки фаховою, але вона буде подаватись в такому форматі, який буде цікавим як фахівцям, так і пересічним громадянам, тим, які дійсно є сучасними, дуже ті, які цікавляться новітніми знаннями, так, тобто можна буде долучитись і поспілкуватись на теми психічного здоров'я як такого, отримати детальну інформацію про ті орієнтири, так? Тобто, що є орієнтиром. Пані Світлано, можливо, більш детальніше також нам розкажіть ще це про цей форум, кому він буде цікавий і які основні питання будуть підніматись? Угу. Будуть представлены очень много мастер-классов, лекций, дискуссионных групп, которые имеют некие темы. Темы, ну, я в общем скажу, какие это темы. Да? Темы – это психического здоровья, заботы об этом здоровье, да? Отношения между родителями и детьми. Ну, вот вы же были ребенком, правда, и вам, наверное, хотелось бы, чтобы ваши родители что-то понимали лучше о вас, да, или что-то знали, или могли помочь как-то так, как вы это себе представляли. То есть вот об этом контакте между родителями и детьми, там очень много будет мастер-классов, да, чтобы мы могли и себе помочь, и своим детям, да, ну, быть более, скажем так, счастливыми, да, более радостными в этой жизни, да, справляться с проблемами, которые у нас возникают, возникают в жизни, да, более адаптационным каким-то способом. Будут затронуты темы отношений между мужчинами и женщинами, тоже такие конфликтные достаточно темы, очень много вопросов, как осознанных, так и неосознанных, да, в паре возникает, и там тоже будут предлагаться такие варианты, как, ну, не рассматривать конфликт снаружи, да, а попытаться как бы этот конфликт между супругами или между мужчиной и женщиной увидеть более на, ну, на бессознательном уровне, что ли, да, но будут подниматься темы
в школах, да, то есть отношения между детьми в школах, в садиках, да, то есть это тоже отдельная тема, тоже очень много конфликтов возникает, которые стоит разбирать, которые, о которых стоит говорить. Ну, в общем, может, Наташа еще добавит какие-то, я забыла о воркшопах, які є теми ще. Да, у нас, в нас також будуть працювати не тільки психологи, психотерапевти, в нас також запрошені є спікери-лікарі, у нас буде психіатр також з такою важливою темою, як тема панічних атак, да, тема таких тривожних розладів, вона є дуже поширеною і також є дуже важливим поширювати ті знання про методи корекції, методи лікування і можливості відновлювати своє психічне здоров'я і відчувати себе достатньо повноцінно. Також у нас буде лікар-невролог, який також буде говорити про сучасну систему медичну, про те реформування, про роль пацієнта взагалі в тій системі, тому що це також є дуже така важлива тема і також якість психічного здоров'я самого пацієнта. Це також така новітня, цікава тема, і ми дуже раді тому, що долучаються до нас також і лікарі. Вони також є досить прогресивними і хочуть багато якісних змін. А також, звісно, буде багато тем про себе особисто. Да? Тому що одна з таких найактуальніших тем для кожної людини – це тема про себе, да? Про те, хто я є, що в мені є, да? Як я можу себе зрозуміти, дослідити, як я можу використати свій ресурс. Да? Як можуть себе захистити від стресу. Тому дуже багато дійсно наповнених майстер-класів, і якщо будуть такі бажаючі, вас також запрошуємо до нас попрацювати з нами, долучитись до того простору. Також нагадайте глядачам, коли це відбудеться, щоб кожен бажаючий міг долучитись. Так, ми відкриваємо завтра реєстрацію о 9-й годині за адресою Проскурівського підпілля 139, це база гуманітарно-педагогічної академії. І з 10-ї години ми вже починаємо працювати, ну, в такому повноцінному режимі. Обмежень в фаховому такому рівні абсолютно немає, тобто може долучитись навіть людина, яка є далекою від психології, від педагогіки, від медицини, але це також буде цікаво, це також буде корисно, це також додасть якихось нових розумінь, нових барв життя, однозначно. У нас буде також психологічне кіно ввечері, у нас буде соціальний сон зранку, у нас буде дуже багато цікавого, як я кажу, смачного, да, з психологічної точки зору, дуже багато такого глибинного, там, де можна отримати дуже багато таких новітніх поглядів. От цікаво, а ви вже маєте висновки з першого форуму, і от цікаво, які ж теми більш турбують хмельничан або навіть подолян, так скажемо? Ну, мабуть, я опять повторюсь, проблема отношений все-таки в різних його категоріях отношений. Между мужчиной и женщиной, отношения между родителями и детьми, между поколениями, отношения, скажем так, с социумом, да, то есть, ну, разные темы. Это те темы, которые, в принципе, и поднимаются в наших кабинетах, да, в нашей практике, с которыми мы каждый день соприкасаемся, да, и пытаемся все-таки, ну, помочь людям выйти из кризиса, в котором они оказались, вместе с ними, да, не за них, а вместе с ними. И те же темы будут, ну, подняты и на форуме. От цікаво, в мене в студії тут сидить два психолога, психотерапевта. Які рекомендації от зараз ми в ефірі можемо дати глядачам? Ну, до прикладу, як боротися з повсякденним стресом? От ви, як психологи, зараз можете відповісти на ці питання хмельничан? Ну, хоча б так, провести таку невеличкий там урок чи там... Досить складно проводити невеличкі уроки через те, що насправді
навіть півторигодинних таких лекторій, і то недостатньо, щоб розкрити певні теми. Все так? Але тим не менш, так, напевно, що я би звернула увагу на те, що дуже важливо розуміти, що якісний відпочинок є не менш важливим, ніж якісне включення, робота, активність. Да? Тому досить часто дійсно якось нас ментально, напевно, що так складається, що нас не навчають якісно відпочивати. Не навчають якісно поповнювати ресурси. Да? А досить часто, навпаки, ми відчуваємо якісь вимоги до себе. Постійно маємо бути включеними. І це, напевно, що перша причина такого так званого латентного стресу, да? Тобто повсякденного стресу, того стресу, який майже не помічається. Набагато простіше, легше захищати себе від якогось локального стресу, да? Від якоїсь конкретної події, яка схвилювала, яка стривожила, яка налякала, можливо, чимось. Да? Але найбільш, напевно, що небезпечний той стрес, який вписаний в життя. Тому в першу чергу обов'язково варто задуматись, як ви відпочиваєте, наскільки це якісно, наскільки це різноманітно, наскільки це для вас відчувається як відпочинок. Тому що один з таких орієнтирів на те, що ви відпочиваєте неправильно, це тоді, коли є вільний час, ви нібито знаходитесь в пасивному стані, але відчуваєте, що відпочинку немає. Да? Тобто після відпочинку, тобто після вихідних ви йдете на роботу, нібито і не було тих вихідних. Це перший орієнтир на те, що треба переглянути взагалі спосіб відпочинку. Дякую, пані Світлана. Хотілося б ще затронути тему, що ми всі живемо вже в тривозі і в такому неспокійному состоянии з 2014 року. Навіть якщо ми, скажімо так, фізично не участвуємо в бойових діях, да, війна йде, ми всі знаємо об этом, да, все одно ми отримуємо стрес, все одно ми в тривозі всі. Да. І, звісно ж, Наташа вже сказала, це має бути відпочинок, це має бути спілкування внутрі сім'ї. Это должно быть общение с друзьями, да, с которыми вам комфортно, безопасно, интересно. Это должны быть какие-то вещи, которые приносят вам удовлетворение. Это могут быть какие-то, ну, хобби, любимые там, занятия там, спортом или танцами. Да. То есть человек, ну, действительно должен быть разнообразнее, да, и в свою жизнь впускать более разные темы, не только работу и семью, да, но и какие-то вот именно для себя, да, то, от чего он получает удовольствие. И он должен это чувствовать и, ну, как бы отмечать себе так внутренне, да, что я сегодня съела пирожное лимонное, и от этого я получила удовольствие. Или я сегодня встретила свою подругу и выпила с ней кофе, и, ну, мне от этого стало хорошо, да. То есть такие мелочи, казалось бы, да, или сегодня мой ребенок там сказал первое слово, или когда он растет, да, он... Ну, какие-то вещи такие происходят, которые вроде бы они, ну, мелочи, но это надо всегда замечать и наполнять свою жизнь именно вот такими вот мелочами и такими радостями маленькими. Ще порадити дуже коротко нашим телеглядачам, щоб завжди бути на позитиві і не пускати стрес у своє життя. Пам'ятати, що життя мінливе. Нічого назавжди не буває. І навіть якщо зараз є якісь складні часи, вони рано чи пізно минуть, тому обов'язково треба шукати способів виходів з ситуації, да, і розуміти, що завтра буде новий день, який може принести дуже багато нових можливостей. Дякую, пані Наталі, дякую, пані Світлано, що сьогодні завітали до нас. А я нагадаю нашим телеглядачам, що в нашій студії сьогодні була Наталія Салко, голова Хмельницького об'єднання психологів та психотерапевтів, лідер груп Балінтаса та Сентплей терапевт, та Світлана Шульц-Клімішина, психолог, психотерапевт, психоаналітик та лідер груп Балінта. Дякую нашим телеглядачам, що сьогодні були з нами. Попереду у всіх вихідні. Бажаємо їх провести з радощами, гарно відпочити. А наш проєкт «Тема» зустрінеться з вами вже у понеділок о 18:25. Отож, до зустрічі!